У квітні Збройні сили України отримають достатньо снарядів і від Сполучених Штатів Америки, і від ініціатив Петра Павла Чехії, і, звичайно ж, Європейського Союзу. Також поговоримо про те, що на певних ділянках фронту є серйозні проблеми в окупантів, хоча лінія бойового зіткнення важка для наших оборонців, але на лівому березі і біля Авдіївки трошки так панікують росіяни. Ну і, звичайно, згадаємо про те, що Україні будуть надавати також ракети «Астер-30». Це до установок СМТ. Це є аналог «Петріот», розуміємо, для того, аби закривати наші великі міста і закривати критичну інфраструктуру. В цьому нам допоможе Франція. Про все розповім по порядку. Мене звати Ігор Горищак, 24 канал. Давайте розпочнемо з подяки нашим оборонцям і подяки нашим всім бійцям, які за кожного дня, вже понад 2 роки, захищають від окупантів і не дають змоги їм втілювати свої божевільні і нелюдські якісь наміри. Подякуємо Генштабу і полічимо, скільки ж полягло окупантів і техніки у війні проти України. 442 170 росіян вже нічого не вдіють. 6966 танків ліквідовано окупантам. 13304 броньованої техніки немає в росіян. Артсистем ліквідовано 11050. Систем залпового вогню 1023 одиниці. Засоби ППО 743 за добу ліквідовано окупантам, верніше 7 за добу. Літаків 347, гелікоптерів 325. Автоцистерни 14717, спецтехніки 1823 одиниці, крилаті ракети 2048, безпілотні літальні апарати 8731 штука збита або посаджена. Кораблі та катери 26 одиниць, підводні човни 1 потоплено. Що ж, якщо говорити загалом по роботі наших оборонців, то Генштаб повідомляє, як відпрацювали наші хлопці та дівчата і які ураження були по позиціях ворога. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 3 зенітно-ракетних комплексах та 11 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по 4 радіолокаційних станціях, 1 пункту управління, 1 району зосередження особового складу, 2 засобах протиповітряної оборони та 1 артилерійському засобу ворога. Велика подяка нашим оборонцям. Хочу також акцентувати, що дуже добре працюють наші хлопці та дівчата саме FPV-дронами і всіма іншими безпілотними літальними апаратами. Тому що в умовах, коли в нас серйозний брак боєприпасів, вони просто феноменальні речі витворяють. І хочу вам сказати, що за останні 2 доби по Осієнт-аналітики, по фото- і відеофіксації зазначили, що співвідношення втрат техніки, саме враженої безпілотниками, дуже суттєве. От минулої доби було 1 до 2,5, а ще попереднього дня 1 до 5,5. Тобто на одну нашу техніку ми вражаємо орієнтовно за 2 доби 3-4 одиниці техніки противника. Це і техніка, це і, розуміємо, артсистеми і інші засоби, які використовує ворог. І загалом дуже плачуть окупанти на лівому березі, тому що серед інших там, ви знаєте, прекрасно працюють птахи Мадяра, і вони просто таки нищить все, що кидають угруповання Дніпр, яке працює на лівому березі. Але про це ще згадаю, тому що зараз вони демотивовані, окупанти на лівому березі, не мають моральних якихось якостей вести бойові дії, і все, чим вони займаються, це активно намагаються ту техніку, небагато техніки, які їм дають для того, аби наступати, вони намагаються її продати. Тобто там процвітає дуже гарно корупція. Про це все поговоримо. Але давайте більше згадаємо про критичну інфраструктуру. Це Запорізька атомна електростанція. Тому що представники МАГАТЕ кажуть, що загарбники обстрілюють Україну з власне окупованої атомної електростанції. Більше про це будемо говорити з Оленою Кошарною, незалежний експерт з ядерної енергетики та ядерної безпеки. Пані Ольго, вітаю, слава Україні. Героям слава, добрий день. Напевне, пані Ольго, це не новина, але от, власне, МАГАТЕ каже, що знову обстрілюють з Запорізької атомної електростанції. І раніше з'являлося відео з нашої ЗАЕС, що ворог тримає там техніку. Так. Ну, новина тільки в тому, що МАГАТЕ вперше
зазначило в офіційним повідомленні, що вони чули виходи з артилерії ствольної саме з майданчику промислового ЗАЕС. Раніше вони писали, що неподалік від ЗАЕС і таке інше, але ми знаємо, ми обговорювали і в вашому ефірі також про те, що військова техніка, вона з самого початку, з 22-го року, знаходиться в машинних залах, точно, абсолютно, з серпня 22-го року. І тому місія МАГАТЕ, експерти місії не мають допуску відвідати повністю межзали, відвідати, відкрити розподільчий пристрій на Запорізький тепловий. І в останньому повідомленні знову про те, що оці запірні ворота ставка охолоджувача, вони також не мали можливості оглянути. Що стосується мінування, то вони не писали про мінування, хоча на засіданні Ради керуючих МАГАТЕ ще вересні 22-го року представник Росії заявив про це. Тобто 9 місяців вони не бачили мін. З червня 23-го вони стали писати, ми не побачили. І зненацька в січні цього року з'являється повідомлення, що ми знову побачили міни, які були прибрані в листопаді 22-го року. А про те, що вони бачили до листопада або в листопаді ці міни, вони не писали. Тобто дуже дивна ситуація, а те, що Нікополь і Марганецька громада, вони обстрілюються щоночі. Це відомо з серпня 22-го року. Різні ступені інтенсивності. Ну, зараз оце вже вони повідомляють. Що стосується відео, то відомо, що вони ж використовують не тільки як військову базу для захисту військової техніки, зброї і таке інше, а як помешкання для житлове помешкання для особового складу. І, зокрема, в відео це з'явилося, що вони там бігають по машинному залу і тренуються. І, тобто, повністю зруйнована система фізичного захисту. Бо навіть персонал ЗАЕС в кращі часи не мав права доступу до деяких приміщень на промисловому майданчику. А ці, як я бачу з відео, представники кадирівців, мабуть, вони поводять себе вільно і рухаються, де їм заманеться. Пані Оля, якщо говорити про загрози, так, для атомної електростанції, в тому числі Запорізької, чи вони зросли, чи вони далі залишаються на тому рівні, як і були, і ваша оцінка яка? Ні, ну, безумовно, зросли. Чому? Тому що щоночі ми маємо ракетні обстріли комбіновані з використанням різного типу ракет, шахедів. І з 22 березня це цілеспрямоване враження об'єктів енергетичної інфраструктури. Ну, оце всі знають про те, що пошкоджена ДніпроГЕС, там дві ГЕС. 1500 мегаватт встановлена потужність. ТЕС, що належить компанії ДТЕК, зруйновані різні ступені пошкодженості 80%. Розумієте? І навіть тричі вони влучили в Західній Україні там інфраструктура підземного сховища для зберігання газу. Тобто вони зараз змінили тактику. Якщо взимку вони цілями були теплоелектростанції прифронтові, Курахівська, так і Зміївська, і так і інше, то зараз на всій території України. І найгірша ситуація, наприклад, в Харкові, бо там зруйнована і Зміївська ТЕС, і ТЕС, які використовуються не тільки для виробництва електроенергії, а для опалення. Що стосується останніх атак із АЕС,
то була втрачена знову лінія 750 кВт, але, на щастя, відновлена на той момент була лінія 330 резервна. Тобто втрата зовнішнього енергопостачання для ЗАЕС зростає з кожним днем. Більш того, вони відкладають, про це пише МАГАТЕ, технічне обслуговування енергоблоків. Тобто за два роки вони тільки 30-40% зробили з необхідних технічних заходів для підтримки обладнання. А обладнання, це ж залізо, і воно може відмовляти в будь-які моменти і дизель-генератори резервні, на які розраховують, коли втрачено зовнішнє енергопостачання. Пані Ольга, а чим це може загрожувати? Ну, це загрожувати, якщо не буде зовнішнього енергопостачання або не спрацюють дизель-генератори, то це важка аварія з розплавленням активної зони радіаційними наслідками. Бо не буде можливості охолоджувати реактори, в яких знаходиться ядерне паливо, яке тепловиділення є там. І його потрібно знімати. Там ще є басейни витримки. Це 6 басейнів біля кожного реактору, тому це небезпечна ситуація. Пані Оля, якщо ми говоримо про атомну енергетику, чи далі світ залежить від Росії, чи щось робляться, якісь кроки в тому, аби стати хоча б трішки незалежним від Російської Федерації? Тому що те, що я читаю, так, я не експерт, що і 10 станцій атомних США далі купують в Росії ядерне паливо, Франція продовжує співпрацювати, та й низка інших країн. Так, я нагадаю, що ще в 2014 році Communication Європейської комісії таке опублікувала, де була рекомендація для АЕС радянського проєкту перейти на другого постачальника. Це Вестінгаус. Але жодна країна не робила нічого. І тільки після 24 лютого 22 року перші фіни відмовилися від ядерного палива Росії на два енергоблоки Лавіїза. Там реактори ВВР-440. Зараз є проєкти Євроатома щодо підходів та розробки там регуляторних норм для того, щоб ліцензувати ядерне паливо для ВВР-440 виробництва Вестінгаус. Що стосується Франції? Франція, з минулого року це відомо, вона створила спільне підприємство з російською компанією ТВЕЛ на території Німеччини і збирається там виготовляти ядерне паливо за технологією російською ТВЕЛ за ліцензійним угодою. Розумієте? Тобто, з одного боку, президент Макрон каже про військову підтримку, там війська на території України, а з іншого французький бізнес свою стратегію має. Тобто я вважаю, що це треба якось припинити. І нагадаю, що санкції проти Росатома Євросоюз так і не прийняв, не застосував санкції проти Росатому від підприємств. На відміну від США, там такі точечні санкції Великої Британії і України. Тобто це не з економічної точки зору важливо, бо втрати Росатома в грошах не такі великі, як втрати Газпрома російського будуть. Але це політично важливо, тому що залежність від збагачення урану російського, треба диверсифікувати ринки. Але процес відбувається не так швидко, як хотілося б. Пані Ольга, от ви кажете, що фіни зуміли відмовитися. Чому це не роблять такі країни, як Франція? Тобто це безальтернативність, це великі кошти, чи в чому причина? Ну, Франція виробляє сама паливо. Вона закуповує в Росії окремі етапи ядерно-паливного циклу, збагачений уран. І, наприклад, якщо у 2021 році імпорт російського збагаченого урану в країни ЄС був на рівні 1 мільярд 210 мільйонів євро, то за підсумками 2023 року 2 мільярди 660 мільйонів.
Спочатку я думала, що вони роблять запаси, так, щоб потім відмовитися. Але після новини про те, що Франція створила підприємство спільно з російським ТВЛ на території Німеччини, ну я розумію, що вони під це підприємство будуть закупляти уран. До речі, громадяни Німеччини, вони на протестні акції виходять. Вони проти того, щоб уряд землі, на якій там Лінген, місто Лінген, щоб вони отримали це підприємство дозвіл, на щоб ввести в експлуатацію це підприємство. Ну, побачимо. І дуже активна позиція, до речі, Greenpeace, який пише дуже різкі такі листи на адресу МАГАТЕ, з критикою МАГАТЕ, виступає проти цього підприємства також. Тобто дуже конструктивна така позиція на цей раз у Greenpeace. А от, пані Ольго, а чи спроможні країни, от ви кажете, що певну частину закуповують в Росії, чи цей цикл можна якось без Росії робити? Чи це багато років розвитку і багато років треба напрацювань, аби обійтися без Росії? Ну, 2-3 роки точно треба. Чому? Тому що через демпінгову таку стратегію, торговельну стратегію Росії на уран і на збагачений уран, наприклад, в США деякі уранові рудники зупинилися, родовища. В Канаді також. А зараз відновлюється видобуток урану. Є такий великий постачальник уранового концентрату, це Казахстан. І США зараз орієнтується на Казахстан. Австралія поновила деякі родовища уранові. Тому що Росія депінгувала, ціни на урановий концентрат впали і нерентабельно було експлуатувати ці рудники. Тому зараз йде процес диверсифікації постачання. Україна теж, вона виробляє, ну, для виробництва палива Вестінгаузом закуповується Україною окремі етапи, наприклад, збагачення урану міжнародної компанії «Уренко». От так. І так і інше. Тобто процес іде дуже, дуже повільно. Пані Ольго, на завершення, от якщо далі така ситуація буде критична з Запорізькою атомною електростанцією, і там є брак працівників, я так розумію, ліцензованих, і відповідно техніка устаткування метал не обслуговується належним чином, скільки це ще може тривати і до чого це може призвести найближчим часом? Ну, важко прогнозувати, але що стосується от персоналу. Наприклад, от я наведу приклад один. Один із провідних інженерів управління реакторної установки, що працював на ЗАЕС, виїхав на підконтрольну територію, і щоб його допустили до експлуатації енергоблоку ВВР-1000, але на південноукраїнській, йому треба рік навчатися. Розумієте? Бо кожен реактор має особливості. І тому те, що на ЗАЕС залишилося 22 працівника із 200 з ліцензіями, а з Росії, якщо навіть вони експлуатували ВВР-1000, треба час. Тобто зараз не вистачає ліцензованого персоналу для управління навіть реакторами, які не виробляють електроенергію. Бо норми з персоналу, вони однакові, що працює енергоблок на виробництво, чи він зупинений. Тому це проблема, оце людські помилки через некваліфіцированість і таке інше. Тобто є ризики, але скільки це буде продовжитися, я не можу сказати. Пані Ольго, дякую за цю розмову. Дякую, що ви розповіли про те, в якому стані зараз Запорізька атомна електростанція, ну і що робиться в світі, тому що Росатом далі продовжує диктувати свої умови, і от санкції не впроваджуються, і от ви нагадуєте, що Франція так на двох стільцях, ніби допомагає Україні, але бізнес далі шукає, де заробляти. Як ми знаємо, на жаль, гроші не пахнуть їм. Дякую вам. Нагадаю, з нами була на зв'язку Ольга Кошарна, це є незалежний експерт з ядерної енергетики та ядерної безпеки. Ну, хочу вам нагадати про снаряди для України, що скоро Україна може бути
в прямому розумінні завалена боєприпасами. Для них готують кращу артилерію. Про це пише видання Forbes. Тривалий період Україна воювала в умовах нестачі боєприпасів, спричиненої в тому числі блокадою допомоги здебільшого дружнім до Росії крилом Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Але ситуація починає змінюватися. Україна очікує постачання великої кількості снарядів і готується до цього, пише видання Forbes. Зокрема, в Україні ремонтують гаубиці М777, які переважно були надані Сполученими Штатами. Видання наводить слова головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який розповів, що виробництво деяких із запчастин, що використовуються в цьому процесі, налагодило тут, в Україні. Цитуємо. Зокрема, при відновленні кожної одиниці цієї гаубиці використовується 40% деталей із запчастин, виготовлених для потреб Збройних сил України на вітчизняних підприємствах. Це є важливим моментом, адже надсилання пошкоджених зразків зброї іноземного виробництва на ремонт до інших країн призвело до тривалих затримок. У деяких випадках йдеться про місяці. Так виникла, наприклад, штучна нестача танків «Леопард-2» в українських бригадах. Зазначається, що Україна отримала від союзників щонайменше 190 одиниць М777. До 23-го року були одними з найкращих гармат в українському війську, ці от 777-ї. За словами одного з військових, причина в точності пострілів. За 25 місяців запеклих боїв росіяни знищили орієнтовно 44 українські М777 і пошкодили ще 38. Переважно ворог завдавав по них ударів безпілотниками та артилерійською контрбатарейною зброєю. Це зменшило кількість цих гармат на передовій майже вдвічі. Нестача гаубиць – не найбільша проблема української артилерії. Її найбільшою проблемою є дружні до Росії республіканці в Палаті представників Конгресу США, які почали блокувати подальшу допомогу США Україні, починаючи з жовтня минулого року. Позбавлені американських боєприпасів українські батареї перейшли від 10 тисяч снарядів на день до лише 2 тисяч вистрілів на добу. Але республіканці, можливо, нарешті піддадуться інтенсивному тиску, щоб стати на бік демократичної України замість авторитарної Росії. Спікер Палати представників Майк Джонсон пообіцяв запланувати голосування щодо нової допомоги Україні на початок квітня, йдеться в матеріалі видання Forbes. Якщо це станеться, уряд Сполучених Штатів Америки потенційно може терміново відправити в Україну сотні тисяч снарядів. Вони можуть почати надходити одночасно з прибуттям щонайменше мільйона снарядів, закуплених для України в рамках чеської ініціативи. Нагадаю вам, Петер Павел, президент цієї країни, організував взагалі ці снаряди, він їх знайшов і закликав країни, в першу чергу Європейського Союзу, їх оплатити. Також надійдуть боєприпаси, обіцяні, нагадаю вам, Європейським Союзом. Це мільйон снарядів. Тобто незабаром Україна може бути завалена артилерійськими снарядами. Якщо так, українська артилерія захоче повернути до строю кожну гармату, яка може безпечно стріляти. Ось чому так важливо, що українці починають ремонтувати М-77 всередині країни своїми запчастинами, резюмує видання. Ну що ж, хочу вам нагадати, що справді кажуть наші бійці, і про це казав прем'єр-міністр України Дмитро Шмигаль, що, власне, в квітні наші війська отримують достатньо снарядів, аби бити по позиціях ворога. Нагадаю вам, що вже на перший день окупанти запускають шахеди, окупанти запускають крилаті ракети балістику і б'ють по критичній інфраструктурі. Давайте більше про це говорити. З нами на зв'язку експерт з енергетики Геннадій Рябцев. Пане Геннадій, вітаю, слава Україні. Вітаю вас, героям слава. Поясніть, будь ласка, мені, чому саме зараз б'ють, коли вже потепліло, так, і синоптики кажуть, що буде плюс 20, плюс 25, чому б'ють по критичній інфраструктурі і по енергетиці? Ми знаємо, що страждає особливо Харків, Одеса, захід України. Офіційне повідомлення є, що сьогодні знову ж таки били ракетами по критичній енергетиці на заході України, і вони били в ті самі місця, що прилітало 24 і 29 березня. Чому б'ють? Ну, відповіді прямої немає, тому що так захотіли. Тобто ми бачимо, що цілі як СВО, так і всього іншого, вони змінюються постійно, залежно від того, з якої ноги встав зранку цар. Ну і оце цар, напевно, сказав, що та давайте зараз у відповідь на атаки українських дронів по нашим НПЗ розіб'ємо вщент усю їхню енергетику. Ну і починається те, що починалося декілька тижнів тому,
Та за великим рахунком воно і не, ніколи не припинялося. Але таких акцентованих ударів, так, це ось за останні там 10 днів от якраз були завдані удари саме акцентовано по енергетичній інфраструктурі. Тому тут ніякої прив'язки до сезонів, не до сезонів, до якоїсь логіки, до якоїсь там стратегії, до якихось довгострокових цілей немає. Ну, от захотілося, ну, давайте ударимо. Ну, б'ють концентровано і, на жаль, тут варто констатувати, що просто ігнорувати ці удари не можна, і ігнорувати наслідки цих ударів не можна, і казати, що все добре, все прекрасно, без жодних пошкоджень, також не можна. Зараз дуже буде важкий період міжсезоння, коли потрібно буде не лише відновлювати там ті об'єкти, які пошкоджені, чи думати над тим, як щільніше захистити ті, які ще не потрапили під обстріл, оскільки думати, як можна збудувати якомога більшу кількість високоманеврових об'єктів генерації, і це не сонячні панели і не вітроагрегати. Це бажано об'єкти когенерації, тобто ті, які можуть виробляти не лише електричну, але і теплову енергію. Це об'єкти основним джерелом, основним паливом для яких є місцеві джерела, насамперед природний газ, біогаз. Тобто потрібно сконцентрувати увагу на тому, на чому було сконцентровано, до речі, увагу у рішенні Ради національної безпеки і оборони України, яке було ухвалено понад місяць тому, але жодних, та більше, ніж місяць тому, але жодної реакції з боку відповідальних виконавців на необхідність створення розподіленої генерації досі немає. А це є запорукою успішного проходження наступного опалювального сезону. Якщо просто чекати, констатувати чергові пошкодження і сподіватися, що енергетики все відновлять до початку осені, то можна і не дочекатися тих результатів, які дозволять без остраху проходити наступну зиму. Чи я правильно розумію, що росіяни б'ють по нашій критичній інфраструктурі через те, що це відповідь, можливо, по ударам по НПЗ, це означає, що вони були болючими по нафтопереробній галузі Російської Федерації, і також вони б'ють банально, як вони це роблять, там, де можуть, там, де не прикрито. Ну, я не скажу, що там, де вони б'ють, не прикрито. Просто якщо здійснюється масована атака, ну, наприклад, якщо йдеться про Дніпро ГЕС, ми бачили про 8 ракет, які щонайменше потрапили, ну, або точно, або не зовсім точно, але в район там, де розташовувалося обладнання Дніпро ГЕС. І це ж був не один удар, там по підстанціям також прилітало, і навколо, довкола Дніпро ГЕСу Запорізької області було достатньо велика кількість влучань, і та трошки північніше вздовж Дніпра також є проблеми з генерацією. Тобто б'ють, звісно, по об'єктах, які не можна захистити від масованих ударів. Mm-hmm. Від окремих дронів, від окремих ракет справляється захист. Але якщо йдеться про там десяток дронів, про десяток ракет, якщо це йдеться про регулярні атаки, ми бачимо, що саме ті самі об'єкти, які були цілями там тиждень тому, два тижні тому, вони знову стають мішенями для атак.
то в такому режимі дуже важко потім буде все це відновлювати, тому що ну, це фізично може виявитися неможливим. Тому якомога більше об'єктів розподіленої генерації має запрацювати в Україні в міжсезоння. Це є запорукою продовження надійної, стабільної роботи об'єднаної енергосистеми і запорукою нормального проходження наступного опалювального сезону. І цим потрібно займатися якнайшвидше, розпочинаючи вже з вчорашнього дня. Геннадій, от скажіть, будь ласка, я пригадую, ми з вами говорили на цю тему, коли росіяни вперше били взимку по нашій енергетиці і ТЕЦ. Це було взимку з 22 на 23 рік. І тоді, я пам'ятаю, виникала проблема, що немає цих, от, я не знаю, як це правильно називати, установок в нас. Їх потрібно закуповувати за кордоном, а вони не дуже підходять по стандартах радянського взірця, які в нас є. Так, це малося на увазі автотрансформатору, чи взагалі трансформаторне обладнання для розподілу і передачі електричної енергії, насамперед для змінення напруги в мережі. Тобто, звісно, що станції генеруючі виробляють цю енергію не тієї напруги, яку, з якою вона передається лініями електропередачі, потім, звісно, перед тим, як її отримують споживачі, цю напругу потрібно зменшити, причому кратно зменшити. Для цього потрібно спеціальне обладнання, і яке також воно не випускається в масовій кількості, його потрібно замовляти, якщо воно пошкоджене. І от останнє по Одещині, коли були удари шахедами напередодні, то там якраз було пошкоджене чергове було пошкоджено саме трансформаторне обладнання, яке потрібно зараз замовляти, тому що такого обладнання на складах у жодних операторів системи розподілу чи передачі немає. І це, звісно, потребує часу. Зрозуміло, що зараз будуть задіяні тимчасові схеми, але тимчасові схеми, вони характерні тим, що вони не можуть забезпечувати надійне постачання електричної енергії в пікові години. Тому на Одещині, в Харкові, на Дніпропетровщині, в інших регіонах, їх щонайменше 6 зараз, час від часу «Укренерго» та «Обленерго» запроваджують аварійні вимкнення в пікові години або діють графіки стабілізаційних вимкнень, знову ж таки, для того, щоб розвантажити нашу систему ввечері, коли є найбільше енергоспоживання. Але ось це розвантаження, ці аварійні вимкнення, вони поки що зараз мають місце бути, тому що вони не будуть тривалими, і ці перерви в енергопостачанні не є тривалими, тому що поки рівень енергоспоживання відносно низький. А ось в липні-серпні, коли буде пік енергоспоживання літній через роботу кондиціонерів, то може і не вистачити можливостей «Укренерго» та «Обленерго» для того, щоб використовувати ті самі обхідні, допоміжні, резервні, називайте як хочете, схеми. Потрібно буде запроваджувати, відновлювати нові, відновлювати постійні схеми енергопостачання, енергорозподілу, а для цього потрібне обладнання, яке вже зараз енергетики замовляють, але для цього потрібен час, для цього потрібні кошти, для цього потрібні людські ресурси, тому що все це потрібно ще і встановлювати. Тому ситуація достатньо тривожна, і, на мій погляд, не варто применшувати цю тривожність, як це, на жаль, робить чомусь Міненерго, яке поширює інформацію таку, ну, надто вже заспокійливу, що все нормально, все добре, не переживайте.
ну так, ну не переживайте, да, звісно, ми зробимо це. Але ось така заспокійлива інформація може негативним чином вплинути на органи місцевого самоврядування, які подумають, ну подивляться, почитають і скажуть, ну добре, зачекаємо, там нам все зроблять, центру все розподілять, з центру всі ресурси виділять, не розподілять, якщо не буде ініціативи виявлено на місцях, в територіальних громадах, то тоді можуть виникнути проблеми з енергопостачанням, знову ж таки, в наступний опалювальний сезон, насамперед з постачанням не стільки електричної вистачить, а теплової енергії. І тому зараз потрібно думати над тим, як встановлювати станції, придбавати станції, купувати, замовляти станції, які працюють на місцевих джерелах енергії. Ще раз підкреслюю, це не сонце. Не варто на сонце звертати увагу, потрібно звертати увагу на природний газ, на газовий конденсат, на, не знаю, там, на дизельне паливо, на бензин, на торф, на вугілля, на все, що завгодно, але звертати на це, робити це зараз, не чекаючи осені. Пане Гнаді, до речі, ми ж прекрасно розуміємо за ці понад 2 роки війни, що до всього треба повномасштабної війни бути готовим. Чи бачите ви зміни до підходу? Що от ви кажете, треба замовляти обладнання? Очевидно ж, ще взимку 22-23 року мали би продумати, що нам на майбутнє потрібно мати якісь заготовки або попередити наших партнерів, що цілком можливо, що наступної зими або наступного разу, коли будуть бити по нашій критичній інфраструктурі, нам потрібно буде обладнання. Чи є ознаки того, що це обладнання чекає прибуття в Україну в разі отаких от влучань? Ні, чекає ні. Чекає, безумовно, ні. Тому що це обладнання все ж таки воно не є масованим для випуску, це одиничне обладнання, не таке, що це не товари широкого вжитку. Але те, що змінюється ставлення до всього цього, так, це помітно. І помітні територіальні громади, райони в Україні, там навіть області, які цьому питанню приділяють додаткову увагу і, ну, можна сказати, що є лідерами, тобто виявляють ініціативу в забезпеченні себе джерелами енергії, які дозволять в разі чого перейти на них і зменшити свою залежність від постачання енергії з об'єднаної енергетичної системи і постачання енергії з великих теплових електростанцій чи гідростанцій. Але якщо порівнювати кількість оцих ініціативних територіальних громад з позитивним досвідом роботи, з історією успіху, з кількістю територіальних громад взагалі в Україні, то ми побачимо, що там не така вже і висока їхня частка. Тому ще раз кажу, зараз потрібно шукати ресурси, ну не знаю, збирати гроші з, власне кажучи, з громадян для того, щоб чи знаходити компанії, міжнародні компанії, які готові допомогти Україні. Таких компаній багато, є відповідні фонди, готувати заявки якнайшвидше для того, щоб зробити, встановити відповідні об'єкти генерації до початку осені. Це дуже, я ще раз підкреслю, це дуже важливо і дуже небезпечно нехтувати тими проблемами, які зараз існують. Пане Геня, дякую за цю розмову. Сподіваюся, з усією відповідальністю, про яку ви говорите, в нас відповідних відомствах поставляться до цього, так? Тому що ми розуміємо, наскільки це серйозно. І розуміємо, що ця прокрастинація, яка притаманна нам, вона неприпустима в таких умовах. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу розповісти про ситуацію з нашою критичною інфраструктурою. Ми говоримо про тепло і про світло. Я так розумію, в першу чергу це є тепло, так? На ньому акцентувати. З нами був Геннадій Рябце, експерт з енергетики. На завершення цієї години хочу вам повідомити наступне, що керівник Головного управління розвідки Кирил Буданов повідомив наступне, що Росія накопичила
калібри і може їх застосувати найближчим часом. Процитуємо очільника ГУР. Найближчим часом, я думаю, ми знову побачимо калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася. Є нормативно-правові акти, документи, рішення і так далі. Перше – це поновити запас ракет флоту, бо вони значно на той час скоротилися. Це завдання вони виконали. Тобто зараз вони технічно готові до їх застосування. Поки флот накопичував свої ракети, повітряно-космічні сили Російської Федерації використовували ракети Х-101, сказав Кирило Боданов. Нагадаю вам, що активно справді окупанти застосовували ракету Х-101. Більше того, Defense Express повідомив наступне, що вони модифікували цю ракету і замість там палива начиняють бойовою частиною, і вона фактично в два рази стає потужнішою за бойовим снарядом. І, відповідно, розуміємо, несе більші руйнування. Ну і загалом, про флот, якщо говорити, то наразі росіяни майже в повному складі покинули Крим. Серед ракетоносіїв один невдаха залишився. Про це сказав речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Цитуємо. Більшість бойових одиниць, якщо брати носії крилатих ракет, фактично всі перебазовані, крім одного невдаха, який досі не запустив жодної ракети, хоча й вважається носієм таких ракет. Бойові одиниці також перебазовані. Там залишили, якщо не тих, кого не шкода, то тих, кому немає місця в Новоросійську. Там, звісно, залишається деякий склад кораблів, але найцінніші активи всі виведені, зазначив Плетенчук. Підсумуємо, так, каже Буданов, що ракети є, вони можуть їх накопичили стріляти, але от флот завдяки просто феноменальним діям, і це не наша оцінка, мається на увазі в Україні, а це військових інших країн, вони захоплюються тим, як ми, не маючи флоту, працюємо на воді і нейтралізовуємо Чорноморський флот Російської Федерації. Так от, завдяки їхнім діям, бачимо, Плетенчук вкотре повідомляє, що побоюються росіяни в Чорному морі тримати свій флот. Більше того, британська розвідка навела чіткі дані, супутникові знімки, удари 24 березня. Влучання по великим десантним кораблям проєкту 775, він називається за стандартами НАТО «Ропуха». Так от є влучання, і в тому числі і в «Азов», і в «Ямал», так називаються їхні десантні кораблі. Ну і, до речі, це ж великі десантні кораблі, вони можуть перекидати як живу силу, так і бронетехніку. І попередня британська розвідка каже, що цілком можливо, що на борту одного з цих десантних великих кораблів було 10 танків і 300, і, до речі, можуть нести також 340 одночасно людей особового складу. Ну, танки точно є уражені. Це дуже добре. Що ж, на цьому роблю коротеньку паузу. Вже в наступній годині я вам розповім, що в Німеччині вирішили виготовляти, цілком можливо, нові Тауруси і снаряди до саме комплексів Петріот, які нам так необхідні, аби захищати наші міста і нашу критичну інфраструктуру. І також міністр оборони Франції Ле Корню повідомив наступне, що вони будуть нам надавати дуже цінні снаряди, які розповім після коротенької паузи.